Перепрошую, до нас доєднується Святослав Шеремета зі Львова, депутат Львівської обласної ради, історик. Пане Святославе, вітаю вас. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава, що відбувається у Львові зараз? Як обстановка, як ситуація? Ну, у Львові загалом ситуація спокійна, попри те, що дійсно є дуже багато як студентів, так і іноземців, які приїхали до Львова і зі Львова стараються перебратися через кордон України на Польщу і в країни Європейського Союзу. Безумовно, дуже багато приїхало українців з різних теренів, із Харкова, із Дніпра, із Києва, із багатьох інших. Мабуть, населення Львова зараз збільшилося суттєво. Ну і безумовно, Львів зараз, попри те, що є на фоні інших міст Києва, Харкова, Чернігова, Сум, Львів, можна сказати, зараз є відносно спокійне місто, але в будь-якому випадку львів'яни готуються до війни. Масово львів'яни їдуть, записуються до територіальної оборони, їдуть до 80-ї, до 24-ї бригади і до 103-ї, 125-ї бригади територіальної оборони. І також львів'яни масово формують добровільні формування для захисту України. Святослав, хочу запитати, можливо, це питання буде і неприємним для нас, але тим не менше, дуже багато доноситься різної інформації зі Львова про те, що люди, які евакуювалися, не всі, якась частина, починають поводитися реально у Львові зараз як туристи. Це правда? Ну, такі інформації також доходили і до мене, але знову ж зараз в місті Львові дійсно, є дуже багато людей. Так, є такі факти, що деякі люди почали себе поводити не так, як би мали поводити. Але знову ж тепер є відповідні рішення як влади, так і заклики через засоби масової інформації, що ці люди, які приїхали, і особливо, коли це стосується власне людей призовного віку, вони мають статися на облік військкомат. Окрім того, у Львові зараз сухий закон. Відповідно, не можна спиртного придбати ні в магазинах, ні в будь-яких закладах з тих, які вони харчують. Що також є абсолютно правильне з точки на військовий час. Бо дійсно на початках були факти, що люди, які приїжджали, вони в тому числі і зловживали спиртним. Знову ж, я розумію, що можливо деякі з них це було пов'язано з питанням стресу, але все ж таки досить часто відбувалися певні інциденти, коли люди, які приїжджали, власне, ну, приймали, зловживали спиртне і були певні неприємні інциденти. Але я сподіваюся, що зараз ситуація з огляду на цю ситуацію буде вирівнюватися. Скажіть, будь ласка, чи достатньо у Львові ресурсів для того, щоб забезпечити таку кількість людей? Адже населення міста зараз збільшилося чи не втричі? Чи достатньо місць, наприклад, для того, щоб поселити людей? Чи все ж таки ви вже перенаправляєте їх якісь там містечка поблизу Львова? Наскільки я знаю, що проблеми є з поселенням людей, дійсно, можливості як готелі, так і квартири, які можна виняти, вони є безумовно обмежені. Ну, наскільки я знаю, дуже багато львів'ян надають свої квартири, приймають людей з інших міст, і люди живуть відповідно в львів'ян на квартирах. Але безумовно, що потрібно також дуже багато є тих, кого вже відправляють і в пригородні міста, і села. І знову ж, наскільки мені відомо, також є переповнені, коли ми говоримо про міста, містечка на території Львівщини, і особливо, коли ми говоримо далі до Карпат, також всі готелі є переповнені, міст немає. Ну і безумовно, також винайняти житло є доволі складно. Це ті, які винаймають. А знову ж я хочу підкреслити, що дуже багато львів'ян надають тим людям, які власне приїхали до Львова, просто своє житло, кімнати в себе в квартирах, і в дуже багатьох львів'ян є по деяких, ну, живе або одна, або декілька сімей тих, які зараз на даний момент залишилися без житла.
Для багатьох українців Львів таке транзитне місто до кордону і далі у Європу. Скажіть, будь ласка, забезпечення пальними стильними матеріалами на заправних станціях, черги на пунктах переходу із Польщею, там, з іншими країнами, які межують з Львівською областю. Що там відбувається? Знову ж, коли ми говоримо про паливно-мастильні матеріали, зараз ситуація, в принципі, вирівнялася. В перші дні було, звичайно, доволі великі черги. Зараз, фактично, на станціях АЗС, як таких черги фактично відсутні. Правда, не всі станції працюють, але відпускають по 20 літрів пального в один автомобіль. Коли ми говоримо про кордони, то цей бум ажіотаж, який був в перші дні, він зараз дещо спав. Відповідно, черги суттєво зменшилися, і ситуація поступово нормалізується. Але знову ж, коли ми говоримо про залізнодорожний вокзал, там, звичайно, є надзвичайно великий наплив людей, які прагнуть які приїжджають із інших міст і які прагнуть поїздами виїхати за кордон. Ну, ваша поліція повідомляла, що велике скупчення автомобілів поблизу залізничного вокзалу. Там вже трішки впорядкували цю ситуацію, розтягнули ці автомобілі? Ну, скажімо, станом на сьогодні я не володію ситуацією, але я переконаний, що ситуація буде нормалізована. Дякую Святославу Шеремету, депутату Львівської обласної ради, історику, за участь у нашій програмі, за пояснення і, власне, за його розповідь, що відбувається у Львові, в Львівській області зараз.